Пані Ірина 26 років пропрацювала у військовому шпиталі лікаркою-офтальмологом. Покликання жінки – допомога людям. А 4 роки тому з'явилося ще одне – відкрила себе у мистецтві. Картини для першої особистої виставки «Тотеми» створювала протягом року. На полотнах жінки із тваринами, що підкреслюють індивідуальність героїнь. На думку приходило, напевно, те, що я майже те роблю, що на роботі, тільки не скальпелем, а пензликом. Мені хотілося показати глибину жіночої душі, її сутність. І в цьому допомагають образи тварин і птахів. Дуже сильно вони підкреслюють жіночі чесноти. Одні картини писалися швидко, а на інші йшли місяці. Часто не клала кисть аж до світанку. Домашні справи взяла на себе донька та чоловік. Це захоплення було досить несподіваним, як для мене. Вона довго йшла до того. Набрала сміливості, тому що до того ніколи вона не займалася цим, були інші захоплення. Але поступово втілила в життя свою ідею. І я знаю, який це кропіткий, можна сказати, навіть важкий шлях був. А почався він дуже прозаїчно. Пані Ірина водила старшу онучку на заняття в місцеву арт-студію. Не щулася, як і сама стала виводити мазки на полотнах. В мене перша половина життя була таке пристрасне споглядання, а зараз я ввійшла в другу частину цього життя, коли я все, що в мене тут, я хочу вилити на полотно. Пересвідчитися у художній майстерності Ірини Жари можуть усі охочі. Спраглих до естетичної насолоди запрошують на експозицію в обласний науково-методичний центр культури і мистецтва до кінця цього тижня. Я була вражена, що лікарі розвивають себе в мистецтві, в творчості. А потім зрозуміло, для того, щоб бути одним з найперших своїх професій, ти повинен не тільки в ній розвиватись, ти повинен бути багатогранною особистістю. Дар'я Курнос, Вадим Головацький. Новини 33 канал.